Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Медицина, ЖКГ, соціальний захист і боротьба з корупцією – річний звіт команди мера. Що вдалося і що попереду? Один поранений, загиблих немає. Про ситуацію в зоні АТО у випуску. Патрульна поліція Києва відкриває гарячу лінію. Як і коли можна поскаржитись? Сьогодні Віталій Кличко відзвітував перед киянами за рік діяльності на посаді мера. Про те, що зроблено і що робиться у сфері соціального захисту, охорони здоров'я, освіти, транспорту, житлово-комунальних послуг, а також як столична влада бореться з корупцією, незаконними забудовами та мафами, наводить лад у місті та модернізує його. Говорячи про соціальну сферу, мер столиці відзначив, що вперше в Києві було збільшено видатки на соцзахист на 2 мільярди 400 мільйонів гривень, на цільові соціальні програми столиці на 510 мільйонів. Якщо в минулому програма «Турбота» охоплювала 85 тисяч киян, то сьогодні це більше мільйона мешканців столиці. Мер також зазначив, що хоча держава перестала фінансувати пільговий проїзд у громадському транспорті, столична влада знайшла кошти, щоб зберегти пільги на проїзд для пенсіонерів, інвалідів, учасників АТО та деяких інших категорій. Крім того, зупинено безконтрольне зростання цін на хліб. Ми зупинили безконтрольний рост цін на хліб. Сегодня открыто 163 точки по городу продажи социального хлеба, и до конца года их будет 200. Благодаря этому сегодня киевляне могут покупать самый дешевый хлеб в Украине по цене 4 гривны 5 копеек. Підвищені тарифи на комунальні послуги, на які не впливає столична влада, розоряють киян. Про це заявив Віталій Кличко під час свого звіту. Аби перевірити їх законність, очільники міста запросили міжнародний аудит, який має з'ясувати всі складові формування цін на послуги, встановлені монополістами. Тим часом, аби полегшити навантаження на киян, платежі за послуги, які надають столичні комунальні підприємства, не підвищують. Наша команда зробила все для того, щоб єдиний тариф, который формирует киевская городская власть, тариф на квартплату, в который входит уборка придомовой территории, лифты, вывоз мусора, не повышался, и он повышаться не будет. Столична влада цього року виділила понад 150 мільйонів гривень на реконструкцію, а також 26 мільйонів на сучасне обладнання для медичних установ. За словами мера, влада реально вирішує проблему туберкульозу. Сьогодні ефективність лікування цієї недуги в Києві наближається до рекордних по Україні – 95%. А ще торік цей показник був утричі менший. Нині у 86% випадків швидка приїжджає на виклик за 10 хвилин. Вирішено і проблему браку інсуліну. На третину зросло і фінансування цієї статті видатків. Завдяки оптимізації витрат комунальне підприємство «Фармація» перестало бути збитковим, погасивши 12 мільйонів гривень боргів, наголосив столичний голова. Зараз підприємство закупає лікарства напряму у офіційних дистриб'юторів, а кількість аптек увеличилось до 97, там, де можуть приобрести київляні лікарства по карточці київлянина. І к нам в этом году присоединилось еще 60 аптечных пунктов. Мы начали программу продажи социальных лекарств. Теперь киевляне могут покупать 210 номинальных лекарств по самым низким в Киеве ценам. Мы планируем увеличить этот ассортимент лекарств до 300. У Києві вже демонтовано 15 нелегальних газових комплексів. За словами мера, влада і надалі зноситиме заправки, які ще 2 роки тому кришувались київськими чиновниками і становили загрозу для життя мешканців. Така ж доля очікує і на незаконні мафи, які спотворюють вигляд міста, створюють незручності киянам і не сплачують податків. У столиці є багато підприємців, які хочуть працювати офіційно і чесно. Тому якщо торік надходження до бюджету від пайової участі становило 20 мільйонів гривень, то нині вони зросли до 68 мільйонів, наголосив мер. Ми убрали за це час 4 тисячі ларьків. Ми утверджуємо схему комплексного розміщення мафів. І в цій боротьбі ми стикаємося з жорстким сопротивлением криміналітету, який блокує роботу, не дає, угрожає сотрудникам комунальних служб. Не так давно сожгли евакуатор нашого підрядчика. Но это нас не остановит. Мы наведем порядок в нашем городе.
Київ переходить на сучасні технології управління містом – систему Smart City. Міський голова наголосив, що інвестори, які хочуть вкладати гроші в Київ, можуть сьогодні брати участь в абсолютно відкритих онлайн-тендерах. За словами Кличка, ще одним успішним кроком став безкоштовний Wi-Fi на станціях метро. А нещодавно у столиці представили перший в Україні відкритий бюджет. Тут кожен київлянин може перевірити всі доходи і розходи не тільки лише міської адміністрації, а районних адміністрацій, ЖЕКів, домов, школи, дитсадиків, куди ходять наші діти. Всі гроші, всі поступлення і всі розходи. І це також, я вже відмічав, є однією з важливих составляючих боротьби проти корупції – прозорість і відкритість. Повну версію річного звіту команди мера ви зможете побачити на телеканалі «Київ» о 18:55, тож випуск СТН з першими підсумками дня вийде раніше, ніж традиційно о 18:40. За минулу добу внаслідок бойових дій в зоні АТО загиблих серед українських військовослужбовців немає. Одного поранено на Луганському напрямку двома гарячими точками. Вчора були Станиця Луганська та Кримське, повідомляють в адміністрації президента. Активні перестрілки тривали цілий день, зокрема через застосування бойовиками БМП у Кримському зазнали руйнування інфраструктура та житлові будинки. На Донецькому напрямку ситуація поблизу Світлодарського водосховища дещо стабілізувалася. Зафіксовано лише два факти порушення режиму тиші у Луганському та Майорську. Увечері відбулось також дві збройні провокації бойовиків біля Верхньоторецького, де розташована залізнична станція Скотувата. В районі аеропорту епіцентром протистояння залишається селище Піски, де активно працюють і ворожі снайпери, і застосовуються 120-мм міномети. На Маріупольському напрямку протягом доби було зафіксовано лише два епізоди порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань. Зокрема, вчора вранці противник здійснив обстріл наших позицій із гаубиць 152-мм гармат неподалік селища Бачковик, що на південний схід від Волновахи. Відкритий СБУ 7 липня. Сайт для оформлення електронних перепусток через лінію розмежування в зоні АТО працює з проблемами. Про це заявляють експерти. Серед причин – велика кількість заявок, погана організація роботи сайту та можливі DDoS-атаки. Також, за словами фахівців, після нововведень черги та корупція на пропускних пунктах досі залишаються. Не везде сайт работает. То есть то он работает, то не работает, то он виснет. И очевидно, что большое количество людей, которые захотели подать заявки, ну, своего рода положили этот сайт. Сайт не справляется с тем наплывом обращений. Возможно, есть какие-то DDoS-атаки. Это говорит о том, что, ну, плохая подготовка тех людей, которые за это отвечали. Несмотря на все заверения о ликвидации, о борьбе с коррупцией, о том, о другом, о третьем, коррупция как была, так и есть, она процветает. Очереди после введения нового положения увеличились, и они не убывают, за исключением одного КПВВ, это Гнутова, это возле Мариуполя. Сьогодні патрульна поліція Києва запускає гарячу лінію. Про це йдеться на її сторінці у Фейсбук. Зателефонувавши, можна отримати інформацію, залишити побажання або зауваження. Дзвінки приймають з 8 до 18 щодня, крім неділі. Надалі гарячу лінію переведуть у цілодобовий режим. Після новин на телеканалі «Київ» програма «В центрі уваги». Про що буде розмова, дізнаємось від Діани Панченко. Діано, добрий вечір, вам слово. Вітаю, Ростиславе. За кілька хвилин будемо говорити про розвиток системи центрів надання адміністративних послуг у столиці, а о 18-й тема програми будемо з'ясовувати, яким чином міська влада дбає і допомагає бійцям АТО. Тож дивіться, буде цікаво. Ростиславе. Дякую, Діано. Нагадаю, що наступний випуск СТН о 18:40, а зараз ефір продовжить мої колеги зі спортивної редакції Роман Савгай. Мої вітання на телеканалі «Київ» новини спорту.
Київська влада продовжить курс на розбудову спортивних майданчиків, де зможуть займатися фізичними вправами діти і дорослі, а також усі прихильники здорового способу життя. Сьогодні у спальних районах міста Острівців здоров'я дедалі більше є. І прищепити культуру занять спортом можна, не вигадуючи велосипеда. Які плани КМДА у цьому напрямку? Про них розповів під час річного звіту мер Києва Віталій Кличко. В місті, де є спортивний мер, місто повинно також бути спортивним. Ми в цьому напрямку працюємо, робимо все для того, щоб відкриваємо багато спортивних майданчиків. Зараз такий же самий, як і в Гідропарку, відкривається в парку Дружби народів такий же спортивний майданчик. 100 таких майданчиків, про які ви говорите, з акцентом на воркаут, на популярний зараз напрямок, ми плануємо поставити протягом серпня і вересня місяця. Кошти виділені, таку роботу ми вже розпочали. Збірна України зі спортивної гімнастики повернулася на батьківщину із 28-ї Всесвітньої універсіаді, що триває у південно-корейському місті Кванджу. Найрезультативнішим серед українських спортсменів став Олег Верняєв. Він здобув 6 медалей, з яких 2 золота у багатоборстві та у його улюблених вправах на брусах. Окрім того, у Олега ще є срібло та 3 бронзи, здобуті у вільних вправах, а також у вправах на кільцях та опорному стрибку. Ще одну бронзову медаль Олег виборов у командних змаганнях. Не з порожніми руками повернулися на українську землю інші збірники. Другим за результативністю серед українських гімнастів на університеті став Ігор Радівілов, у якого 2 срібла та бронза. Самі соревнования, проведення, звісно, не на вищому рівні. Підготовка якась така непонятна. Номера непонятні, деревня така, знаєте, теж. То есть, ну, все остальное, все, что касается спорта, все вроде бы прошло удачно. Универсиада всегда имеет свои хорошие составы, потому что мы всегда знаем, что японцы приезжают сильные. Были ошибки, конечно, на коне досадная ошибка, но все остальное я доволен. Прошел свою программу, сделал брусь, это самое главное. И самая такая для меня дорогая медаль – это на вольных. То есть, сами понимаете, тяжело. Ну, и, в общем, довольны, да. На цьому все. Будьте здорові. We'll be right back.